Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Автомайдан у Рівному пікетує міськвідділ поліції. Туди привезли форт, який вчора згорів в нашому місті. Автомайданівці переконані, що автомобіль їхнього соратника на вулиці Вербовій у Рівному зумисне спалили, хоча за висновками рятувальників він згорів через коротке замикання електропроводки. І вимагають розшукати палія. Більше про інцидент дивіться одразу після новин у програмі «Надзвичайна ситуація». Розкритикували, як могли. Сьогодні депутати Рівненської обласної ради зібрались на позачергове засідання, аби ухвалити звернення до уряду та Верховної Ради, в якому вони висловилися проти введення абонплати за газ для населення. Тож, що ж вимагають обласні обранці, дивіться далі. В сесійній залі напівпорожньо. Так, на позачергове засідання обласної ради зібралось майже 40 депутатів – представників фракцій «Батьківщина», «Свобода» та «Укроп». Власне, саме вони і ініціювали проведення засідання. Депутати від БПП та конкретних справ позачергову сесію проігнорували. На засіданні депутати мали ухвалити звернення до уряду та Верховної Ради зі своєю критикою введення абонплати за газ. Проте, за словами заступника голови облради Олександра Корнійчука, місцеві обранці зі своїм зверненням трохи спізнилися. Вчора рішення НКРЕКП було прийнято все-таки рішення про те, щоб цю постанову зараз відмінити. Відмінити для того, аби справді допрацювати, провести переговори в експертному середовищі і лише потім можна було б її піднести для обговорення. Власне, оскільки сесія вже була скликана, тому ми сьогодні це питання розглядаємо, хоча реакція вищестоящих органів влади реакцію свою на цю ситуацію дала. Дещо виправити слова пана Корнійчука взявся свободівець Олександр Савчук. Не відмінила НКРЕ своє рішення. Воно просто вчора Вовк лишній раз наголосив, що вони перенесли його виконання. Через те, я думаю, що сьогодні ми вчасно зібралися, щоб наголосити, що безнаказаність і беззаконня в державі Україна бути неможливо. Разом з тим, представники «Батьківщини» підготували також звернення до місцевих рад, в якому закликають повернути у власність громад мережі. Закликаємо міські, селищні і сільські ради області розглянути питання повернення у власність територіальних громад газових мереж, які були безкоштовно передані ПАТ «Рівнегаз». В умовах військової агресії проти України, значного погіршення соціально-економічного стану жителів, монополісти турбуються лише про збільшення своїх надприбутків. Прикладом цього є спроба встановити абонплату за користування природним газом. Проте така ініціатива не усім прийшла до вподоби. На думку першого заступника голови Рівненської ОДА Юрія Приварського, до таких рішень потрібно підходити дуже виважено. Давайте трошки схаменемося, тому що приймати рішення забрати мережі, я не говорю, чи це хорошо, чи це погано. Питання просте. Аварія серед ночі, газова служба їде, ліквідовує. Роздати всім відповідального не буде. Так можна роздати мережі, можна роздати все. Але чи такими рішеннями ми дійсно не ставимо під загрозу функціонування енергобезпеки держави за популізм? Зрештою, після майже годинної дискусії депутати таки ухвалили своє звернення до уряду та Верховної Ради і сподіваються, що до них дослухаються. Якщо брати в відсотковому відношенні, то принаймні відсотків 30-35 до звернення обласної ради Рівненської, зокрема, прислухаються. Решта, ну, ми отримаємо в тих випадках, про які я говорю, то більшість відписки, як правило, але у нас є позитивні приклади того, як реагують в Києві. У тексті звернення обласні депутати не лише розкритикували введення абонплати за газ, але й вимагають, аби НКРЕ оприлюднили розрахунки нинішніх тарифів на газопостачання. А ще звернутися до НАБУ, щоб та перевірила рішення Нацкомісії вести щомісячну абонплату для населення за користування газовими мережами на предмет відповідності чинному законодавству. Владислава Стецюк, Любов Данша, Роман Шикунець. Випуск новин. У
Рівному вирішують, чи готове місто приймати львівське сміття. Сьогодні зібралась депутатська комісія з приводу звернення спілки учасників бойових дій АТО, що вимагають дозволити захоронення і утилізацію на Рівненському сміттєзвалищі відходів зі Львова. Та під час засідання комунальники стверджують, полігон і так на грані заповнення. Якщо завозити сюди ще й львівське сміття, то термін придатності обмежиться на 3-5 років. Представник санепідемстанції також заявив, що Рівне не готове приймати львівське сміття. Нагадаємо, на Рівненщині неодноразово виявляли ТПВ зі Львова, і попри звернення мера Андрія Садового до керівництва країни, ситуація з львівським сміттям досі залишається невирішеною. І простягнути руку допомоги львів'янам рівненські депутати наразі не можуть. Рівному знову висаджуватимуть писанковий сад. Цьогоріч великодні розфарбовані яйця з'являться у двох місцях одразу, зокрема над новими писанками, які доповнять минулорічну експозицію. Чаклували студенти, пластуни, родини загиблих учасників АТО та Небесної сотні і зовсім юні художники. Подробиці далі. Наталія Борисенко – мама загиблого у зоні АТО бійця Олександра Борисенко. Сюди вона прийшла, аби вкласти часточку душі у хорошу та святкову справу, розповідає. Інколи полюбляє до великодніх свят розписувати яйця воском та розфарбовувати пензлем писанку таких розмірів вона буде вперше. Ви знаєте, от трошечки душі, трошечки тепла хотілося би дати. Воно і яйця є, і писанки сакральні, якісь такі оберіг. Хотілося би, щоб воно все-таки оберігало нас. Це просто величезні яйця, зроблені із звичайного пінопласту та пошпакльовані. Викладачі художньої школи вже нанесли контури орнаменту для майбутньої писанки, аби тим, хто вперше тримає пензлі у руках, було простіше її розмалювати. Старались підбирати, щоб вони були різні, от і цікаві, і досить нескладні водночас, для того, щоб виконувати будуть люди не з набитою рукою, і так, щоб можна було їх зробити яскраво. Вони не будуть губитись на фоні, можливо, більш складних писанок, які б робили якийсь маестро. Ось, і водночас ми підбирали такі, щоб кольори, щоб були яскраві, свіжі, можливо, десь трошки їх навіть ще чуть-чуть освіжили, щоб центр міста був максимально святковим. Зокрема, пластунам дісталася писанка із орнаментом, який походить із Вінниччини. Тут переважають яскраві червоні, жовті та зелені кольори. За цікаву та непросту справу взялася і найменша пластунка – 12-річна Валерія. Розповідає, перед великодніми святами розмальовувати писанки для неї звична справа. Такі великі ще не було, але менші писанки розмальовувала, і так само з пластом теж. Традиція висаджувати у Рівному писанковий сад з'явилася минулоріч. Тоді на Лебединці було виставлено 25 таких великих, яскравих та незвичайних писанок. Заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська зазначає, цей своєрідний сад дуже полюбився мешканцям та гостям міста, адже там трава була витоптана і зроблено тисячі селфі. А цього року минулорічна експозиція поповниться новими, не менш унікальними писанками. Зроблено 10 додаткових писанок, 5 із них пішли на навчальні заклади, які були страшенно ображені минулого року і робили нам вирвані роки, чому ми не дали їм. Не попало. Не попало, ну так не всім вистачило. В цьому році вони отримали, не готова сказати, які це. 5 писанок, ось вони тут, і ми хотіли, щоб вони були певною мірою пам'ятні. Традиційно перед великодніми святами писанковий сад знову буде висаджений у парку біля Лебединки. Зокрема, мова йде про тих 25 писанок, які вже полюбилися рівнянам і були відреставровані майстрами художньої школи. Діти маленькі, вони цікавляться. Хтось пальчиком, хтось там. Єдине, що і починається там, знаєте, кожен підійде, дьорне трошечки, щось там пальчиком поколупає і утворюється дирочка. Я нічого в цьому страшного не бачу, ми вже всі ці моменти виправили, і писанки ті, які минулорічні, вони будуть мати вигляд не гірше цих, такі ж самі. А десяток новостворених великодніх писанок планують висадити за пам'ятником Шевченку, що у центрі міста. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. Рівнян запрошують на ранкову зарядку. Її влаштовують завтра, 6 квітня, з нагоди Міжнародного дня спорту в Рівному. Захід розпочнеться на Майдані Незалежності о 8:30 і триватиме до 9 ранку. Тож всіх активних та ініціативних просять приєднуватися.
вміння володіти собою та словом. Такі здібності серед своїх студентів намагаються розвивати представники професорсько-викладацького складу Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Зокрема, мова йде про щорічний конкурс ораторського мистецтва, участь у якому беруть студенти усіх без виключення факультетів. Подробиці далі. Там було і добре, і лихе, і славні князі, і ясновельможні гетьмани, і кріпаччина, і козацька вольниця, і страх, і розпач, і радість, і щастя. Ми крокуємо далі, історія повільно плине разом із нами, і кому, як не нам, її творити. Студентка-першокурсниця МГУ Ілона сьогодні переконувала журі, що поняття «батьківщина» таки збережеться в майбутньому. Вишукані слова, залізні факти, переконливість у голосі, зв'язок із аудиторією, а головне – впевненість у собі. Без цих факторів будь-який виступ оратора приречений на провал. В першу чергу це допомагає віднайти якусь впевненість в собі. Ну так, можливо, ти спочатку ще хвилюєшся, все, але коли ти виходиш на сцену, відчуваєш глядача, одразу якось так на душі тепло стає, радісно. Ну, потрібно такі організовувати конкурси, щоб діти могли розкрити своє особисте я. Студент Максим Волович минулого року став переможцем у конкурсі із ораторського мистецтва. Сьогодні ж він засідає серед членів журі, розповідає свій виступ, пам'ятає, як зараз. Оскільки це були перші хвилювання та й відсутність досвіду, давався в знаки. Саме той захід, як би не було дивно, тому що я переміг, але все ж наштовхнув мене на думку, що потрібно розвивати своє мислення, мовлення, потрібно вчитися, доводити свою думку, відстоювати, пропагувати, можливо, її, і працювати взагалі над власними ораторськими здібностями. Конкурс ораторського мистецтва у МГУ проводиться щорічно. Незмінний член журі Таміла Груба зазначає, у вмінні гарно та переконливо говорити дрібниць просто не може бути. Тому звертають увагу на все і до кожного учасника прислухаються та придивляються дуже уважно. Як презентує себе учасник, як він розкриває тему, наскільки емоційний був його виклад, наскільки змістовним, послідовним, логічним. Мені як викладачу теж важливо звертати увагу на те, яке мовлення ще у наших учнів, наскільки воно правильне, наскільки побудовані правильно речення, словосполучення, наскільки правильно поставлений наголос, чи немає калькованих слів, русизмів. Участь у конкурсі ораторського мистецтва беруть студенти усіх без винятку факультетів університету. За 2 місяці до випробування вони отримують певну тему, яку, власне, і мають професійно, цікаво, доступно та оригінально донести до журі та слухача. Що колись ми проводили патріотична тематика до університету, до України, є в нас в цьому році такі теми, то в цьому році ми ще включили теми, які є специфічними для кожного факультету. Кібернетика, юриспонденція, виховання. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті sfera.tv.com.ua. Дякую за довіру і залишайтеся з нами.